Себастьян Цибо, ну і його прикладу слідувало я вже Фредерік Шуе та Ніколя Наварро. Хлопці, ви найкращі! Оплески пілотам Renault Sport команди Driving Evolution. Дякую вам за це неймовірно захоплююче яскраве шоу. Це були пілоти команди Driving Evolution від Renault Sport, які розважали вас цією майстерністю. Вони все ще на трасі, тому ловіть буквально кожну мить перебування цих асів і справи на київському асфальті, тому що невідомо, коли вони ще раз до нас завітають. Це найграндіозніше шоу усього 2012-го автоспортивного року Red Bull.